9 лютого. Гуля та синець. Зранку Артур бігав, стрибав і робив різні вправи. У нього був дуже хороший настрій, але коли він бігав через коридор на кухню, хлопчик зачепив ногою край тумбочки і з сильним гуркотом впав на підлогу. «Ай-яй-яй!» – заплакав Артур і погладив коліно, яке сильно боліло. Скоро на коліні Артура з'явилася Гуля, а потім синець. А знали ви, що рани можуть бути не тільки на ногах і руках, але й на серці? Коли щось погане трапляється у тебе чи у твоїх рідних, ти сумуєш і твоє серденько болить. Господь може зцілити будь-які рани та синці, навіть ті, які у нас на серці. Біблійний вірш. Зціляє він тих, в кого серце розбите, і рани лікує їхні. Псалом 146:3. Молитва. Рани мої, Ісус, зціляєш, і від суму серце спасаєш.